Це «Вікна четверга». Вітаю просто зараз про таке. Понад 2000 поправок і 10 хвилин на ухвалу, як парламент гучно підтримав закон про українську мову. Переможець президентських виборів Зеленський закидає ЦВК зволікання з оголошенням офіційних результатів. Там спростовують. Епатаж і культурна декомунізація. Навіщо? Олександр Ройтбург очолив збитковий музей у спецпроєкті «Культурні люди». Його чекали роками. Півтора місяця скублися через поправки і зміни та за 10 хвилин затвердили. Сьогодні тема дня – ухвалений закон про українську мову. Як це відбувалося? Трохи згодом, а зараз до суті. Що саме зміниться? Яким чином і коли? Ема Антонюк досліджувала. Місяць тому я хотіла записатися до салону краси і отримала ось це повідомлення після прохання надати мені послугу українською. Добитися обслуговування державною мовою я могла лише через тривалу і виснажливу судову тяганину. Я не стала цього робити. Сьогодні ж депутати ухвалили закон про мову, який регулюватиме, зокрема, і схожі ситуації. За замовчуванням, так написано в законі, до вас повинні звернутися. Не ви як клієнт, а до вас повинні звернутися, ті люди, які там працюють, державною мовою. Отже, ви матимете право вимагати спілкування українською від офіціантів, перукарів, таксистів, словом, усіх, хто працює у сфері обслуговування. Якщо і ви, і людина, яка надає послугу, бажаєте розмовляти російською чи будь-якою іншою мовою, закон не заперечує. Найбільше він впливатиме на посадовців і держслужбовців. Українською мусять послуговуватися під час виконання обов'язків усі урядники та керівники силових структур. Засідання та зустрічі у всіх органах влади також мають відбуватися українською. Державна мова є обов'язковою для депутатів усіх рівнів, суддів та адвокатів. 90% ефіру телеканали мають вести державною мовою. Ця норма набуде чинності за 5 років. 10% реплік у фільмах – це максимальна частина іноземної мови або суржику, які припустимі у знятих в Україні стрічках. 100% друкованих засобів масової інформації мають бути українською. Це не стосується тих, які видаються виключно мовою корінних народів, англійською чи іншою офіційною мовою ЄС. 100% сайтів, мобільних додатків і сторінок у соцмережах органів державної влади чи підприємств, зареєстрованих в Україні, мусять мати версію державною мовою. Українська версія мусить завантажуватися за замовчуванням. За дотриманням закону стежитимуть спеціально створені органи. Відчутні якісь результати імплементації цього закону, вони розтягнуться в часі. На створення цих інституцій держава взяла півроку. Санкції за відмову спілкуватися українською почнуть діяти аж через 3 роки. Словом, салон, лікарня, виш, магазин чи ресторан, тобто установу, де вам відмовили в обслуговуванні українською, оштрафують не раніше, ніж за 3 роки, та й то лише після 2-ї скарги. Сума штрафу коливатиметься від 5 до майже 12 тисяч гривень. Для тих людей, які хочуть покращити свій рівень володіння державною мовою або вивчити державну мову, мережа державних курсів з української мови. За 3 роки я неодмінно знову навідаюсь до того ж салону краси, щоб усе-таки записатися на свій манікюр. Доти адміністраторка закладу муситиме вивчити українську. І вона зможе це зробити безкоштовно на державних курсах. Ініціатори законопроекту кажуть, їхній документ порівняно з тими, що діють у країнах Євросоюзу, найм'якший. Ми багато законів опрацьовували. І естонський, і литовський, і латвійський, і французький, і німецький, і польський. В порівнянні з цими законами, наш закон ліберальніший усіх ліберальних. Закон не поширюється на приватне спілкування та релігійні обряди. У церквах та у розмовах із друзями чи рідними українці і далі розмовлятимуть так, як їм зручно. А ось тим, хто захоче набути українського громадянства, доведеться складати іспит на знання державної мови. Отже, від ранку парламент віддав 278 за закон про українську мову. І в сесійній залі, і під стінами Верховної Ради люди вдяглись у вишиванки. І хоча сотні українців прийшли підтримати ухвали закону, цього не знадобилося. Депутати проголосували блискавично швидко. Як усе було з парламенту? Євгенія Мотрич і з-під нього Дмитро Литвиненко.
Верховна Рада далеко не рекордний мітинг, якщо за кількістю. Кілька сотень людей, але неймовірно мотивованих. Дівчата і хлопці дописують плакати, шикуються у коридор, щоб депутати йшли та читали. Ось плакат тримає Ніна, одна з учасниць гурту «Дах Дотерс» – «Світові зірки». А це Нінина мама. Зараз ми починаємо і наполягаємо на тому, щоб навчання дітей відбувалося виключно українською мовою. Навчання у вузах повинно бути українською мовою. І ще одна музикантка з Дах Дотерс, Соломія Мельник. Чому, коли завжди кажуть, що мова не важлива, це чомусь стосується нашої мови? От чому? У руках плакат про те, що українська – це модно й актуально, як і їхня музика. Буква «Г», яка тут присутня в цьому слові, вона притаманна українській мові. Мова на щастя! Мова на щастя! Перед радою хоч червону доріжку розстеляй. Купа зірок, ледь не скрізь знайомі обличчя. Хтось більш різкий і категоричний. Сашко Ярмола з гурту «Гайдамаки» певен, бій за право не бути колонією триває. Є багато людей, які просто не хочуть їм ліньки вчити українською. Вони будуть виправдовувати це чим завгодно. Просто на що вона їм треба? Дайте нам $100 і кусок хліба і якогось дешевого шоу. Оцих непасіонарних, на жаль, в Україні ще дуже багато. І, ну, на жаль, треба якось лідирувати їх. Тому що, ну, самі по собі вони просто будуть, ну, хто принесе буханку хліба сьогодні, тому і будуть служити. Ті, хто сюди прийшли, кажуть, щодня відчувають, навіть у Києві, суспільство здебільшого російськомовне. Для видавця Івана Малковича це привід робити свою справу ще краще. Я завжди казав, що українська книжка, моя, зокрема, і інша, дитяча, повинна бути така гарна, щоб дитина поміж тисячі книжок вибрала її, тому що вона найкраща. Депутати від сцени потягнулися в Раду. За лічені хвилини вирішальне голосування. Зі сцени Володимир В'ятрович, директор Національного інституту пам'яті, нагадує депутатам. Сьогодні особливий день. Сьогодні чистий четвер. Це день, який допомагає очищатися від зла. Це день, коли в 2015 році було ухвалено закон про декомунізацію. 10 ранку на Майдані біля Верховної Ради включили трансляцію наживо з сесійної зали. Там розглядають закон про мову. І там працює Євгенія Мотрич. У сесійній залі, як ніколи, і не менш людно, ніж під парламентом. Народні обранці з нагоди ухвалення закону про мову одягнулися у вишиванки і тематичні футболки. Нагадаю, їм знадобилося півтора місяці, аби розглянути 2085 поправок. Спікер оголошує, голосування призначене на 11 ранку. Усіх просить не пропустити. На столи депутатам розкладають інформаційні листки про суть закону з проханням проголосувати. Обранці приміряють футболки на піджаки. Віце-прем'єр-міністр транслює засідання Ради у соцмережу. Так, народ, ми в Верховній Раді України продовжуємо трансляцію. До зали заходить третій президент України. Дякую, Віктор Андрійович. Перед голосуванням спікер дає слово керівникам парламентських фракцій. Усі закликають голосувати «за», окрім опозиційного блоку. Це законопроект про заборону розмовляти скрізь, окрім побуту, бо не можуть на кухнях запретити, заборонити. Розмовляти будь-якою мовою, окрім українською. Наш закон, будучи справедливим до українців, жодним чином не принижує жодні національні меншини. Закон вимагає прийняття, і ми вам це обіцяємо за півроку, законодавства про захист мов національних меншин і корінних народів, щоб всі громадяни відчували себе вдома. Ми врахували більшість правок народних депутатів. Російські танки заїхали туди, де була російська мова, і там прийняли російських військових. Українська мова – це основа української держави. Закон про українську мову – це демонстрація поваги українців до самих себе. Доки депутати виступають, до гостьової ложі заходить патріарх Філарет. Зала зривається оплесками. З екрана показують звернення представників української інтелігенції до парламентарів. Це неординарний закон. Це закон, фундаментальний закон конституційного рівня. Залишається зовсім небагато. Підтримати її. Утвердити закон про державну мову. Зрештою, спікер оголошує, що президент пообіцяв підписати закон одразу після ухвалення. Це історичний момент. Голосуємо за справедливість, за гідність, за нашу найбільшу силу. Голосуємо за мову. Результат. Присутні в залі і в ложах гостей зустрічають оваціями, а голосування за мовний закон переходить у виконання українського гімну.
278 за. Рішення прийняте. Вітаю Україну, вітаю всіх українців. Запам'ятайте цей момент. Остаточна процедура ухвалення закону про українську мову тривала менше години. Як на позитивне рішення відреагували люди під парламентом, знає мій колега Дмитро Литвиненко. 278 за. Рішення прийняте. Після ухвалення рішення хтось плаче, а хтось запалює фаєри. Дівчата з Дах Дотерс радіють, але закликають усіх, кому мова так само важлива, пильності не втрачати. Бойко вчора сказав, що скоро вони все знімуть, щоб ми не переживали. Нам головне триматись далі разом, не забувати, що нас менше, ми в андеграунді, триматись разом і продовжувати натискати. Дмитро Литвиненко, Євгенія Мотрич, Дмитро Строкач та Юрій Довгоручко. Програма «Вікна» СТБ. Президент Петро Порошенко пообіцяв, підпише закон про мову, щойно документ надійде з парламенту. Робота над законом тривала кілька років. З нього прибрали і каральні інспекції, і структури, які б могли тиснути на бізнес. Текст став гармонійним і збалансованим. І я підпишу закон, щойно він надійде мені на підпис. Зауважте, що ухвалення закону ми свідомо винесли за рамки виборчої кампанії, бо насправді він не про вибори. Він про мову, про нашу українську мову. Позицію переможця президентських виборів Володимира Зеленського щодо мовного закону оприлюднила його прес-служба. У повідомленні йдеться, українська мова є в Україні єдиною державною мовою. Про неї треба дбати і розширювати її вживання. Водночас Володимир Зеленський має намір після вступу на посаду проаналізувати, чи дотримані в ухваленому законі права усіх громадян. Сьогодні важко спрогнозувати наслідки ухвалення цього закону. Остаточний його текст з урахуваннями усіх поправок наразі недоступний. Після мого вступу на посаду президента буде зроблений ретельний аналіз цього закону, щоб пересвідчитися, що в ньому дотримані всі конституційні права та інтереси всіх громадян України. За підсумками аналізу реагуватиму відповідно до конституційних повноважень президента України і в інтересах громадян. І ще раз коротко. Після півторамісячного розгляду 2000 поправок депутати ухвалили закон про українську мову. Чимало положень у ньому мають перехідний період і набудуть чинності через 3 роки. Кожен громадянин, офіційна особа, освітянин мають володіти українською, навчання – українською. Обслуговування за вимоги – теж. Закон не поширюється на приватне спілкування та релігійні обряди. У ці хвилини має розпочатися термінове засідання Ради безпеки ООН. Її скликала Україна через указ Путіна про спрощене надання російського громадянства жителям окупованого Донбасу. Українські дипломати будуть доводити, що Росія цим порушує статут ООН, резолюцію Радбезу 15-го року і Мінські угоди. У Раді безпеки нині головує Німеччина, тому засідання з українського питання скликали дуже оперативно. Підписаний вчора Путіним указ прокоментували вже і в ЄС. У Брюсселі розцінили цей крок як іще одну спробу зазіхання на суверенітет України з боку Росії. Ми сподіваємося, що Росія утримається від дій, які суперечать Мінським угодам і не чинитиме опору повній реінтеграції з Україною території, які не контролює уряд. Усі сторони повинні сповна виконувати свої обов'язки відповідно до Мінських угод. Жителі Донецька підуть по російські паспорти. Журналісти агенції Reuters провели опитування на його вулицях та з'ясували, отримання громадянства країни-окупанта містяни переважно схвалюють. Люди сподіваються на отримання збільшених у рази російських пенсій і зарплат. Хорошо. Почему? Ну, потому что маленькі пенсії. Заработок вообще минимальный. Если она будет, как бы, российская пенсия будет, так это нормально. А паспорта не будут аннулировать украинские. Щоправда, деякі поки що не готові попрощатися із українським паспортом та сподіваються на подвійне громадянство.
Положительно. Гражданство российское еще не помешает никому. А если оно еще будет двойное, так я вообще буду счастлива. Хорошо, потому что это даст жителям Донбасса надежду, способ реализации. Многим даст возможность объединить свои семьи. Вот, я очень-очень рада этому. Положительно, очень даже положительно. Потому что мы, может, будем к России. Мы хотим этого. Та виїздити на заробітки до Федерації донеччани не квапляться. Нет, не планирую, я там уже была. Ничего хорошего я там не видела. Даже, честно говоря, здесь лучше, наверное. Деякі жителі Донецька зізналися, що ображені на Україну і саме із російським паспортом відчують себе повноправними у суспільстві. Щоправда, чим саме їм не догодили українці, жоден з опитаних не відповів. Положительно хочу. Ну, все-таки как-то лучше будет то, что нас уже обижают. Думаем, что будет хорошо. Удовольствие. Почему? Почему? Ну, потому что нас все время... Ну, мы здесь никто для хохлов. Наконец-то мы будем людьми. Если можно сейчас получить, я сейчас его получу. Водночас залишається відкритим питання, чи вільно висловлюють жителі регіону свою думку. Адже демонстрування проукраїнської позиції може загрожувати їхньому життю. А охочі отримувати більші пенсії можуть бути розчаровані, оскільки буквально годину тому в Пенсійному фонді Федерації заявили, жителі Донбасу, які отримують російське громадянство, матимуть право на російські пенсії, лише якщо переїдуть жити до Росії. Володимир Зеленський у черговому відеозверненні звинуватив ЦВК у зволіканні з оголошенням результатів виборів. Відповідно, відкладається і дата інавгурації, а отже, за словами переможця президентських перегонів, спливає шанс достроково розпустити парламент. Зеленський вважає, що у нього для цього є час до 27 травня, тобто за півроку до чергових виборів, які призначені на кінець жовтня. Але для цього Зеленському потрібно офіційно стати президентом. Перемога є, а повноважень немає. Хтось від мене булаву ховає. ЦВК затягує офіційне оголошення результатів. Чому? Щоб Верховна Рада могла затягувати дату призначення для інаугурації. Чому? Щоб у президента Зеленського не було навіть можливості думати про розпуск Верховної Ради. Водночас у Центрвиборчкомі запевняють, процес не затягують, навіть навпаки, випереджають графік. Заступник голови ЦВК Євген Радченко заявив, лишилося прийняти на опрацювання лише протоколи трьох окружних комісій і 40 дільничних комісій закордонного округу. Це не так багато. Приміром, учора ЦВК прийняла протоколи понад 100 окружкомів. Також, за законом, для оголошення результатів Центрвиборчком має 10 днів. Нині не минуло навіть половини цього терміну. Величезна пожежа на дві країни. Вогонь охопив 160 тисяч гектарів українських і білоруських лісів. Суха трава і підстилка загорілися на півночі Рівненської та півдні Брестської областей. Постраждали унікальні заповідні землі. У нас пожежу вже загасили, ліквідовують наслідки. Утім, вогнеборці і далі чатують поблизу кордону, щоб будь-якої миті запобігти поширенню полум'я з Білорусі. Екологи вже підрахували збитки від великого вогню – понад 1,5 мільярда гривень. А ще з'ясували, що зайнялося все-таки в Україні. Перші осередки зафіксували супутники космічної агенції НАСА. Горіло у приватних господарствах Рівненщини. Очевидно, люди палили сухостій. Українські рятувальники вкотре закликають цього не робити. А екологи вимагають знайти винуватців і притягти до кримінальної відповідальності. Вона може померти кожної миті, бо її сечовий міхур може тріснути. А все починалося із такої поширеної недуги, як цистит після переохолодження. 12 років тому він вразив Оксану Кученьову і перетворив її життя на суцільний біль. Тричі на тиждень трапляються напади аж до непритомності. Єдиний шанс на порятунок – операція. От тільки грошей на неї немає. І без нашої допомоги не впоратися. Старенька хрущовка у спальному районі столиці. Її квартира на першому поверсі. Аби дійти до дверей, їй знадобиться кілька хвилин.
Здравствуйте, здравствуйте. 37-річна Оксана переступає з ноги на ногу. Вибачається, з порога просить почекати. Проходіть, ну, якщо можна, я на секундочку отійду, хорошо? І одразу біжить до туалету. За 2 години це повториться ще за 10 разів. Все, можна я в туалет схожу? А за добу понад 500. І це так Оксана мучиться останні 12 років. Не було такого дня, щоб воно успокоїлося і почувствувало себе на мгновення здоровим чоловіком. Знеболювальні, які жінка п'є жменями, не допомагають. Спить Оксана напівсидячи у такій от позі. А все тому, що її сечовий міхур вражений виразками та рубцями. Функціональна, геть крихітна його частинка. По-хорошому об'єм мочового пузиря в середньому 350-400. У мене десь 50. Але так було не завжди. Хвороба Оксани до болю знайома більшості жінок. Узимку перемерзла на дворі, запалився сечовий міхур, цистит. Зазвичай недуга минає за кілька днів. Її турбувала щомісяця. За півроку у пошуках порятунку і хорошого лікаря вона припустилася фатальної помилки. Потрапила до не дуже хорошого. Колодне серебро вливала, а мені туди. Нужно було зробити 10. Інстиляція цих, я на 10-й вже не змогла просто фізично приїхати. Розчин під час процедур роз'їв слизову і перетворив життя Оксани на пекло. 2 роки вона не підводилась з ліжка. Я кричала від болі, я взагалі пошевелитися не могла. Воно настільки там мене роздражало, все, воно настільки мені там боліло, що я дійсно думала, що я сойду з ума. Мама сильно здоров'я пошатнулася за мене, сильно переживала. Приходил врач, видел, какие боли у меня, все, он ей сказал, что у меня рак 4-й степени. Что готовьтесь, она уже будет умирать. Мама не выдержала сердце. Вона пережила кілька інфарктів. Рак тоді не підтвердився. Навіть трішки вдалося полегшити Оксанин стан. Вона підвелася з ліжка. Але на тому все. Одностайний присуд лікарів. Її цистит уже не вилікувати. Мучитися Оксані до віку. Воно дає на сусідні органи і по-женськи. В такі моменти думаєш, чому немає в Україні автоназії, щоб от мог би сам пацієнт підписати, я согласен на таку процедуру, тому що це невиносимо. Ви би підписали? Да. А нещодавно ситуація загострилася ще більше. Під час останнього обстеження лікарі побачили, функціональна частина сечового міхура стала тоненька, як повітряна кулька, і щомиті може луснути. Якщо вона розорветься, лопне, то все содержимое мочевого, воно піде по організму. Якщо мене не успіють спасти, то це вже мій кінець. Та доля таки усміхнулася. Приватна клініка в Україні погодилася видалити Оксані хворий орган і натомість сформувати новий із її шкешківника. При цьому залишать дітородні органи. А стати батьками – це ще одна їхня з чоловіком заповітна мрія. Хоч і захворіла Оксана невдовзі після шлюбу, він дружини не покинув. І нині від шансу на повноцінне життя пару відділяє хіба що вартість операції – 360 тисяч гривень. Моя надіжда. Надіжда на спасіння. От, надіюсь і вірю в чудо. Щоби диво стало реальністю, Оксана кілька місяців писала листи у благодійні фонди. Благала взяти її на збирання грошей. Зрештою, історія жінки так розчулила доброчинців, що збирання відкрив фонд, який узагалі не допомагає дорослим. Так як наш фонд, що в першу чергу допомагає дітям, а мама молода, хотіла бути мамою в першу чергу, тому ми не могли просто так пройти. А віднедавна частину суми збирає вже і українська біржа благодійності. Узялися, бо зрозуміли її по-жіночому. Зараз час йде вже дійсно на місяць, тому що врачі поставили жорсткий ультиматум. Либо операція робиться в ближайший рік, либо це приведе до того, що у Оксани прийдеться удаляти всі жінські органи. Задача зараз не просто спасти життя у Оксани, задача залишити їй її мечту, можливість в майбутньому народити свого дитину. Проект Оксани має назву «Мрію обійняти малюка». Здійснити її може кожен із нас. Варто лише натиснути «Підтримати». Можеш таким образом побувати в тих містах, де би хотів. Сама ж Оксана, попри нестерпно тяжке життя, не втратила оптимізму. Аби відволіктися від болю, жінка пише картини та продає їх через інтернет. Вона, юристка-міжнародниця, не може працювати, тож картини – не просто розрада, а її внесок у власне одужання. Я люблю життя, я знаю, наскільки вона прекрасна.
Вот и картины такие яркие пишу, потому что... Потому что мне и жить хочется видеть в таких ярких красках. Ірина Заславець, Ярослава Мізай, Андрій Почтів та Андрій Скорик. Програма «Вікна». СТБ. Затримання здирників на очах у свідків. У середмісті Запоріжжя правоохоронці затримали двох молодиків. Чоловіків витягли з автівки. Вони пручалися, але силовики їх швидко скрутили. Молодики вимагали гроші у жінки, що отримала страхову компенсацію за смерть чоловіка-моряка. $5000 вибивали погрозами. Навіть устигли спалити авто вдови. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 189 Кримінального кодексу України – це вимагання. Перевіряється причетність затриманих осіб до скоєння аналогічних злочинів. У поліції кажуть, банду здирників очолював військовий розвідник. Та щойно інформація про затримання набула розголосу, Нацгвардія від нього відхрестилася. Повідомляємо, що затриманий громадянин наразі не проходить службу у лавах Національної гвардії України. 4 квітня 2019-го він був звільнений через службову невідповідність. Нині слідчі встановлюють особи інших членів групи. Затримані чекають від суду запобіжного заходу. За здирництво їм загрожує до 7 років тюрми. Він входить до сотні найвпливовіших українців, а ним лякають одеситів. Його звинувачують у тому, що малює лайном, а він на це усміхається. Обурюються через його культурні провокації, а він все одно їх влаштовує. Усе це про художника Олександра Ройтбурда. Він герой сьогоднішньої серії спецпроекту «Культурні люди». Його картини летять із молотка за десятки тисяч доларів, а він бере і очолює державний музей із платнею у кілька тисяч гривень на місяць, знаючи, який опір і критику це спричинить. Навіщо одному з найуспішніших художників цей клопіт? З Одеси – Ольга Кучер. Його картини скандальні і коштують десятки тисяч доларів. Скільки отримує директор музею? Більш ніж двірник – 4600. Олександр Ройтбурд – серед найвідоміших і найсуперечливіших українських художників. Культура – це атрибут розвинутої держави. Навіщо він погодився очолити консервативний художній музей? Бажаючих не знайшлося, нікого нема, треба йти мені. І чому його звинуватили в тому, що малює фекаліями? Вони боялися, що я зніму це російське мистецтво, коли кудись його сховаю. Художньому музею цьогоріч виповнюється 120 років. У колекції і у фондах тисячі творів мистецтва на мільйони доларів. Нас ведуть на екскурсію, показують, що вже зробив новий директор. Оновив експозицію, що не змінювалася від 90-х років. За гроші меценатів частково поміняв рами і скло. Ну, це звичайне скло тут стоїть. А тут вже антибліткове, да, спеціальне скло. Воно не тільки для удобства зрителя і щоб робота зберігалася. Низка полотен відреставрована теж коштом доброчинців. Ройтбурд написав у мережі, і люди відгукнулися. Вот это мясо, которое тоже отреставрировали Василия Яковлева. Потрясающая живопись, такой натурализм. Голодний 45-й рік, а Яковлев малює ситу тілисту господиню серед наїдків. Це такий жахливий шедевр соцреалізму. Треба було продемонструвати, що життя вже налагоджено. І він пише таку плоть, так, соковито, а люди не мали чого їсти. Коли Ройтбурда призначили, опоненти дорікали йому, що викине з музею геть усе російсько-радянське мистецтво. А він учинив навпаки. Влаштував масштабну виставку картин 30-х-50-х років «Ексгумація», щоб показати суть радянського мистецтва – увічнення неправди. Показ злиденного та зґвалтованого суспільства ситим та щасливим. Це таке найідеалогізованіша частина нашої збірки. Тут Сталін, тут Хрущов, тут бачите, Каганович. Ми це не ховаємо, але не подаємо як норму. 58-річний Ройтбурд – художник-постмодерніст. Родом з Одеси, до призначення директором мешкав у Києві. 2014-го підтримав Євромайдан. Скільки коштують його твори, не каже, але картину з серії «Прощавай, Караваджо» на аукціоні в Лондоні продали за $97 000. Навіщо успішному художникові очолювати проблематичний відверто музей? Спочатку з'явилися волонтери,
які прийшли в цей музей і захотіли його оживити. Потім було оголошено конкурс, бажаючих не знайшлося, але я вже так почав перейматися тим, якщо нікого нема, треба йти мені. Він пішов, але йому, м'яко кажучи, зраділи не всі. Рішення народу – ні. Рішення народу – не проти. Народ проголосував проти. Частина депутатів Одеської обласної ради повстали проти. Мовляв, роботи Ройтбурда сороміцькі. Самі лише статеві органи. Такому нема місця в стінах одеського художнього. Апелюють до ось цієї картини. Її повністю показати ми не можемо. Ну, вони прийняли це як втрату ідеологічних позицій. Так, це насамперед Опоблок, який може хотів бачити в цьому музеї такий храм руського міра. Ідеологічним ворогом Ройтбурда називає себе старший науковий співробітник Одеського музею західного і східного мистецтва Володимир Островський. Він звинуватив Ройтбурда в тому, що колись для верхнього шару картин використовував фекалії. Простіше кажучи, малював лайном. Так а нащо таке робить? Це елемент того ж таки самого стьоба. І багато художників так стібуться. Ви думаєте, один Саша фекаліями пише? Ні. Є на Заході такі художники. Після цього нічим не доведеного звинувачення Островського позбавили членства в престижній міжнародній музейній організації за порушення професійної етики. Звичайно, перша реакція була злість, а друга – сміх. Ну не можна серйозно сприймати. А ще Островський і інші опоненти шаленіють через проекти Ройтбурда в музеї. Приміром, виступ гурту «Хамерман знищує віруси». Розумієш, це якась провокація? Ніякої провокації не було. Сучасна культура – це палімпсест, так? І в ньому є місце і академізму, і класиці, ну і контркультурі. І якщо на Хамерманів прийшов повний зал, публіка цього потребує. Вони співали пісню, і там були слова «Говно свисає з потолка». Ну, це, мабуть, блюзнірство, так? Але ще більш блюзнірством є те, що в цьому залі роками, кожного разу, коли йшов дощ, виставлялись 20 таких відерок, і з них просто текла вода, і була неприпустима вологість, руйнувалися картини. Це їх не засмучує. Ця минулорічна світлина збурила мистецьке середовище, тож нового директора запросили не лише для популяризації музею, а ще аби за авторитетом Ройтбурда сюди прийшли меценати та покращили цей жалюгідний технічний стан. Ви не шкодували ні разу, що ви погодились? Три рази на день я думаю, нащо мені це все треба, це мінімум. Каже, з пересердя за минулий рік написав більше картин, ніж за останні 20. Своїх творів музею не дарує, лише інших українських авторів зі своєї колекції. Взагалі у українських музеїв дуже великий потенціал, і держава повинна робити щось для того, щоб його якось вивільнити. На жаль, з початком війни першою постраждалою виявилася культура. Ну, жалюгідне. Фінансування ми маємо. Та попри це, за останній рік прибутки художнього музею Одеси зросли. Потік людей не припиняється. І не в останню чергу через нового директора. В ноябрі місяці було 1300 чоловік за день. Виросло, звісно, тому що інтерес к новому директору. І він молодець, що він сам проводить екскурсії авторські. Ось міністр інфраструктури уважно роздивляється картини, ось генпрокурор. Ройтбурд каже, найважливіше, що потяглася молодь. Бо після таких скандалів дехто взагалі вперше почув про музей. Для юних відвідувачів навіть зробили актуальні футболки із жіночими портретами з колекції. Контракт у вас на 5 років, так? Так. І ви думаєте, ви вспієте за 5 років? Ну, навіть якщо б в мене був вічний контракт, життя не таке довге, щоб я сподівався, що побачу музей в тому вигляді, в якому він має бути. Але треба рухатися в тому напрямку і робити такі кроки, щоб подальші кроки були вже незворотні. Щоб музей зробився модним і популярним місцем, куди хочеться прийти знову. Ольга Кучер, Віталій Кікоть та Сергій Сивко. Програма «Вікна» СТБ. Заключна серія про Влада Троїцького. Творець першого в Україні незалежного театру «Дах», гурту «Дахабраха», фрік-кабарет «Дах Дотерс» і «Гоголь-фесту», який уже вдруге відбудеться в Маріуполі.
Навіщо влаштовувати фестиваль сучасного мистецтва у прифронтовому місті? Дивіться завтра у день його відкриття. І наостанок про недоторкану гробницю в Єгипті. Знайшли масштабне поховання аж із 30 мумій. Йому 2000 років. І археологи називають його великою удачею, адже усипальня лишилася непограбованою. Вона розташована у скелі. Вхід був надійно замурований. І за 2000-ліття у ній не побувала жодна людина. У цій гробниці у провінції Асуан похований чоловік на ім'я Тіт. Нині історики вивчають, ким він міг бути. Серед знайдених мумій є забальзамовані жіночі та дитячі тіла. Також там виявили десятки амфор із пахощами і таці з їжею. Прекрасно зберігся один із саркофагів, на якому написані молитви давньоєгипетським богам. А на цьому все. До зустрічі.